хильнув лишнього і за кермо. Чи знайома ситуація? Виявляється, практично кожна людина була свідком, коли водій з кола рідних чи знайомих на підпитку їхав у авто. І майже у кожного знайдеться спогад про наслідки такого нетверезого водіння. Страшні трагедії можуть статися і треба виправлятися. Чим скоріше, тим краще. Хто це має, як ви думаєте, контролювати? Сама людина себе, в першу чергу, самі водії. Тому що, якщо там примусово нічого то не веде, заборона алкоголю на бої, то не веде до виправлення. Негативно. Я сам за кермом їжджу, але я не вживаю алкоголю. Поліція зразу дивиться, навіть хто як їде, зразу включає сирену. Я категорично проти, якщо ти випив, не сідаєш за кермо, це однозначно. І тут треба такі штрафи вводити, щоб більше ніколи не пив, навіть 20 грам сідаючи за руль. Патрулюють поліцейські кортежі в межах області траси Київ-Чоп, Берегово-Мукачево, Хуст-Мукачево та міста Ужгород-Чоп-Мукачево. Інспектор зупиняє водія, виявивши ознаки алкогольного сп'яніння. Водію запропоновується пройти тест або на місці зупинки за допомогою спеціального технічного пристрою «Драгер», або у лікарні. Якщо водій відмовляється від проходження тесту, то це є також підставою складання статті 130, тобто по відмові порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху України. Наразі за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення штраф за водіння у нетверезому стані чи під впливом психотропних наркотичних речовин – 10 200 гривень та позбавлення керування транспортним засобом протягом року. При повторному порушенні штраф – 20 400 гривень та позбавлення керування автівкою на 3 роки. Впродовж 2017 року працівниками управління патрульної поліції Закарпатської області, а саме на території обслуговування, було виявлено та задокументовано 957 випадків керування водіями у нетверезому стані під дією алкогольних напоїв або наркотичних речовин. Станом на 12 лютого 2018 року працівниками патрульної поліції Закарпатської області вже було задокументовано 107 випадків керування у стані алкогольного сп'яніння. Водіям, які сідають за кермо на підпитку, варто пам'ятати, що ризикують не тільки своїм здоров'ям або навіть життям, а й несуть відповідальність за пасажирів. Крім того, внаслідок аварії можуть загинути інші люди. А ціна питання – вартість проїзду у таксі. До прикладу, в Мукачеві – це 35-50 гривень, залежно від відстані. Це набагато дешевше, ніж скалічене життя.